Ось це Київський проспект Бажана на лівому березі Києва у 1993 році. Ось це він зараз. Прокинутись і побачити у вікні сусіда з будинку напроти стало невід'ємним ранковим ритуалом багатьох киян. Бетонні джунглі дедалі більше лякають своїми масштабами та швидкістю забудови, адже житла будується багато, проте розвитку інфраструктури навколо місто вміло уникає. У теорії та за законом будівництво міста має підпорядковуватися генплану. Він потрібен для того, щоб мешканцям було комфортно. І він має передбачати об'єми будівництва, кількість шкіл та садочків, стан старих і будівництво нових комунікацій, а також кількість зелених зон та транспортної інфраструктури. Але у Києві це не працює. Генеральним планом передбачається дуже багато інфраструктурних проєктів. Але на прикладі транспорту можна сказати, що іноді фінансування воно не відповідає тим планам, які будуть, які там закладені. Тобто, якщо житло будує бізнес, йому виділили ділянку і там буде побудоване житло, то інфраструктура має будувати місто і має розраховувати темпи введення житла в експлуатацію з фінансовими можливостями власне міста. Зараз у Києві офіційно діє генплан, затверджений ще у 2002 році, за часів мерства Омельченка. Цей план передбачав приєднання Броварів, Боярки, Вишневого, Ірпеня, Борисполя та Вишгорода до Києва. І хоча генеральний план бажано оновлювати що 5 років, цей діє уже 17 і закінчується у цьому, 2020 році. Як би парадоксально не звучало, проте дозволи на будівництво видаються не за ним, а за планом, котрий почали розробляти у 2008 році, коли мером Києва був Леонід Черновецький. Цей план і досі не затвердили, а його створення пов'язують із бажанням Черновецького приховати масові порушення та незаконні забудови. Київрада виділила багато земельних ділянок з іншим цільовим призначенням, ніж це було передбачено генеральним планом. Відповідно, у 2008 році стало зрозуміло, що потрібно розробляти новий генплан. І з тих пір, вже 12 років, цей генплан розробляється. Якщо перший генплан передбачав територіальне розширення міста, то генплан Черновецького передбачав ущільнення забудов минулого століття, переважно хрущівок. Але це ще не все. Не так давно мер Києва Віталій Кличко представив новий, третій генплан столиці, аж до 2040 року. І він передбачає майже 29 мільйонів нових квадратних метрів житла. Якщо ми думаємо, що довкола зараз у нас відбувається якийсь неймовірний бум, ми ще не враховуємо область умовно і так далі, нам здається, що от так начебто багато всього будується, за наступних 20 років має бути збудовано в півтори рази більше, аніж було збудовано до цього. Проте цей проект ще також не затверджений, оскільки восени нас чекатимуть місцеві вибори. А якщо у Києві зміниться влада, то, вірогідно, вона змінить і генплан. Проте генеральний план – це загальний стратегічний документ. Натомість документ, який визначає функціональне призначення території, називається ДПТ, тобто детальний план території. І він визначає, що і де знаходиться, чи можна там зводити чергову багатоповерхівку, чи це рекреаційна зона, яка не підлягає забудові. Взагалі, основою всього просторового розвитку міста є саме генеральний план. Вже потім в рамках і в узгодженості з генеральним планом мають розроблятися і прийматися Київською міською радою детальні плани територій. Тобто генплан – це такий, можна сказати, знімок Києва зі супутника, з класифікованими землями під, там, під забудову, під інші якісь зони, там, рекреаційні, ліси і все таке решта. А детальний план території, він спускається на рівень нижче, і ми вже бачимо окремі будівлі, які там мають бути побудовані. Тобто, детальні плани території не мають уточнювати генеральний план. Детальні плани території розробляються на замовлення конкретних девелоперів. І саме на основі цих документів місто може виділяти землю забудовникам. Подібний механізм роботи – відкритий майданчик для потенційних корупційних схем. Адже якщо девелопер займається розробкою плану, то він і диктуватиме правила.